Одним із пунктів так званої формули Штайнмаєра є розведення військ поблизу Петрівського та Золотого. Наша знімальна група побувала на лінії зіткнення поблизу міста Золоте, поспілкувалася із військовими, прикордонниками та місцевими мешканцями. Деталі в сюжеті. Місто Золоте, район шахти Родини. Саме ці будинки залишаться у сірій зоні після розведення військ. Місцеві жителі ставляться до цього по-різному. Ні в якому випадку. Пусть як є, так і буде. Почему? Да потому что будет, это ненормально будет. Самое главное, чтобы зарплаты платили людям, а вот задолженности на шахтах везде. А то, что разведут, не будут стрелять тогда. Единственное, что будет тишина. Після ймовірного розведення сил місцеві жителі чекають на відкриття КПВВ, яке наразі блокується бойовиками. З українського боку пункт пропуску працює з березня 2016 року. У разі, якщо розведення сил дасть результат щодо відкриття КПВВ на перетин лінії розмежування, у нас вже все готово ще з 16-го року, з моменту першого відкриття, для того, щоб здійснити встановленим порядком реєстрацію осіб, транспортних засобів, які будуть перетинати лінію розмежування цьому КПВВ. Тим часом у Золотому, за словами місцевих, чути постріли та вибухи. Скажімо так, обстановка стабільно-нестабільна, тобто ворог постійно провокативні обстріли змушує нас, провокує нас на вогонь у відповідь. Немає нічого крупного, таке стрілецька зброя, крупнокаліберний кулемет, РПГ, АГС, таке. Останнім часом так. Останнім часом були спроби прориву мілкими групами, 2-3 чоловіки. Як правило, працюють з посадок і уходять. Максим розказав нашій знімальній групі своє бачення наслідків розведення військ. Навіть якщо зараз припинять стріляти, так не буде там сьогодні, завтра і так до 7 числа. Це ми все одно не всіх ще убезпечили. Чому? Тому що є таке поняття, як процес самого відведення. Тобто повинно, я вважаю, що повинно було спочатку, ми повинні було підготувати позиції, на які відходити, а потім вже відходити. Нагадаю, на вчорашньому брифінгу президент України Володимир Зеленський надав особисті гарантії безпеки людей у Золотому у разі розведення військ. Сергій Окішев, Олександр Млєков. Новини на Суспільному.